Розповім про всі зміни, які чекають ФОПів вже з 1 квітня. Міняється мінімальна заробітна плата, яка тягне за собою збільшення податків та штрафів, а також міняються деякі ліміти у роботі та правила щодо перевірок. Переглядайте до кінця, зараз детально розповім. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підпишись на мій канал, щоб отримувати безкоштовні юридичні поради. Контакти для звернення до мене за платними послугами є зверху на відео. Ключове, що відбудеться 1 квітня, це збільшення мінімальної заробітної плати. Це впливає на багато показників. Була мінімалка 700, стане 8 тисяч гривень щомісяця. Це ніяк не впливає на річні ліміти обороту ФОПів, оскільки вони відраховуються від мінімалки станом на 1 січня. Але це вплине на багато інших показників, типу штрафи та податки. Впевнений, що вас найбільше цікавить, що буде із ЄСВ для ФОПів. Так, воно росте, і кожен ФОП за себе має платити тепер ЄСВ за формулою 22% від 8 тисяч гривень, що дорівнює аж 1760 гривень щомісяця. Нагадаю, з мінімалкою 700 ЄСВ становило 1562 гривні, тобто ріст ЄСВ зараз становить 198 гривень на місяць, відбувається збільшення. Проте, мушу нагадати, що і досі діє пільга по ЄСВ, її не скасовували. ФОП і надалі може платити ЄСВ за себе по власному бажанню. Хочемо – платимо, хочемо – не платимо. Ліміти оборотів ФОП та єдиний податок не ростуть, оскільки вони відраховуються від мінімалки, яка діє на 1 січня кожного року. Тому наступне оновлення єдиного податку та лімітів оборотів буде аж 1 січня 2025 року. З 1 квітня міняються правила роботи підприємців на новій пошті. Це зазвичай торкається всіх, хто займається онлайн-торгівлею. З 1 квітня по 1 липня можна отримати кошти готівкою на 300 тисяч гривень за весь квартал. А нагадаю, що раніше можна було отримувати готівкою 500 тисяч гривень щокварталу. З 1 липня по 1 жовтня можна буде отримати готівкову оплату на 200 тисяч гривень, а з 1 жовтня 2024 року і на весь рік буде можна отримувати 300 тисяч готівкових оплат за квартал, тобто 25 тисяч гривень щомісяця і не більше. Це означає, що тепер треба перейти на ФОП і працювати по перерахунку, проте якщо ви перейдете на ФОП, майте на увазі, коли пройдете позначку обороту 2 мільйони гривень, вас пошта спитає первинні документи на товар, де ви його взяли, платформу, де продаєте товар, інформацію про працівників, де товар зберігаєте, ваші податкові звіти та докази про сплату податків. Це все робиться в цілях фінансового моніторингу. Також нагадаю, що оборот, який ви проводите на новій пошті, має фіскалізуватися. Це означає, що в кожне відправлення має бути вкладений паперовий чек, або кожному клієнту має бути відправлено електронний фіскальний чек. Всі, хто мають найманих працівників, скоріш за все, отримали такі листи, як ви теж можете бачити на екрані. Цим листом податківці інформують, що моніторять тих, хто платить мінімальну заробітну плату і податки з мінімальної заробітної плати, тобто фактично ви в межах великої уваги податківців. З 1 квітня мінімальна заробітна плата росте до 8 тисяч гривень, отже ФОПи, що наймають працівників, мають заплатити за такого працівника з мінімалки 1760 гривень ЄСВ, 1440 гривень податку на дохід фізособи, а також 120 гривень військового збору. Це розрахунок, якщо платити з мінімальної заробітної плати, тобто загальні витрати на одного найманого працівника щомісяця будуть становити мінімум 3320 гривень з 1 квітня. Проте, звичайно, з мінімалки я нікому не можу порекомендувати платити зараз податки. Справа в тому, що всі, хто платять мінімалку, будуть активно дожиматися податківцями. Накиньте хоча б 200-500 гривень поверх мінімалки, і ви вже не будете в списку першочергової уваги, але податки від цього теж не дуже виростуть. Тому, в принципі, це досить вигідно зробити. З 1 квітня також суттєво ростуть штрафи за неоформлених працівників, оскільки вони теж прив'язані до мінімальної заробітної плати. Якщо у вас неоформлена людина на роботу і це помітили, наприклад, на фактичній перевірці, для ФОП на загальній системі зразу штраф 80 тисяч гривень за кожного неоформленого працівника. Якщо ви спрощенець, спершу отримаєте попередження, так, воно досі діє, але якщо вже помітять другий раз у вас неоформленого працівника, то штраф буде становити аж феноменальних 240 тисяч гривень за кожного неоформленого працівника.
Також хочу нагадати, що зараз дозволені фактичні перевірки податкової, і я від підприємців, тобто від вас, отримую відгуки, що ви помічаєте прям групи інспекторів податкових, які ходять і перевіряють торгові точки. Пам'ятайте, що в першу чергу ви маєте перевірити службове посвідчення, наказ та направлення на проведення перевірки та впевнитися, що прийшли саме до вас. Якщо прийшли не до вас і не вказані ваші дані, можете не допускати. Якщо прийшли до вас, за недопуск до перевірки буде арешт всього майна, що насправді дуже неприємний наслідок. В першу чергу прийдуть до тих, хто на 90% фіскалізує лише безготівку, а все решта готівка, це податківці вважають замало. Також прийдуть на ті торгові точки, де каса зареєстрована, але там нульові показники. Краще в такому випадку взагалі скасувати касу та не дражнити податківців. Також, якщо виторг по касі менший 40 тисяч гривень в місяць у містах або 20 тисяч гривень в місяць у невеликих населених пунктах, податкова в такому випадку вважає, що ви занижуєте свій дохід спеціально і щось пускаєте мимо каси, тому теж до вас в такому випадку прийдуть. Якщо до вас прийшла фактична перевірка, то вони мають право перевіряти 4 блоки питань. Чи фіскалізуєте свої продажі та чи правильно видаєте фіскальні чеки, а також чи забезпечуєте можливість оплати картою для клієнтів, чи оформлені працівники на роботу, чи маєте вести облік товарних запасів, якщо продаєте ризикову групу товарів, то в такому випадку перевіряють первинні документи. А також, якщо у вас продаються підакцизні товари, типу алкоголь, тютюн та заправки до електронних сигарет, тоді перевіряють наявність ліцензії. Все, більше нічого, крім цього, у вас питати на фактичній перевірці права не мають. Питання, які виходять за межі тих, що я назвав, суперечать податковому законодавству. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте зразу на наступне моє відео, яке бачите на екрані. Впевнений, воно для вас буде суперкорисним та актуальним. Побачимось в наступному ролику.